Дорогий мій український народе, сильний, мужній, справжній. Саме зараз я звертаюся до кожного, хто дивиться цю програму. Сьогодні ми присвятимо її тобі, вам. Бо ви на своєму місці наближаєте нашу перемогу. Своєю мужністю, стійкістю. Справедливість обов'язково переможе. Саме за неї постійно бореться моя гостя. Її організація цьогоріч отримала Нобелівську премію миру. Буквально за мить ви познайомитесь із нею, і з громадською організацією, але перед тим я нагадаю, що це Незламні з Оленою Чабак на YouTube-каналі «Ми Україна». З вас традиційно підписка, вподобайка і коментарі. А зараз залюбки представляю мою гостю Олександра Матвійчук. Давайте з нею знайомитись. Нобелівська премія миру – одна із шести премій, започаткованих Альфредом Нобелем. Присуджується щорічно, починаючи з 1901 року, за видатні заслуги у збереженні миру. За час існування нагороду присуджували 103 рази. Цьогоріч, уперше в історії незалежної України, Нобелівську премію миру отримали українці. Лауреатом став Центр громадянських свобод, який очолює правозахисниця Олександра Матвійчук. Із 2007 року її організація займається захистом прав людини та документуванням воєнних злочинів Росії у війні проти України. Олександро, доброго дня. Доброго дня. Я дуже рада нашому знайомству. І дозвольте подякувати вам і організації, яку ви представляєте, за вашу наполегливу роботу, за вашу боротьбу і любов до України. Коли 15 років тому ви розпочинали правозахисну діяльність, чи мріяли ви про те, щоб стати Нобелівським лауреатом і отримати премію, про яку ми сьогодні будемо говорити? Ні, в 2007 році, коли була створена організація «Центр громадянських свобод», не тим більше зараз, в рік повномасштабного вторгнення Росії, ми взагалі не думали і не мріяли, що ми можемо стати лауреатом Нобелівської премії миру. Ну, я думаю, що для багатьох, як і для нас, це завжди звучало як щось таке з космосу. Ну, а ми правозахисники, ми не селебрітіс. Коли ви дізналися про те, що ви стали лауреатом? Насправді, не ви першою отримали цю звістку, отримала ваша колега. І якщо я не помиляюся, ви традиційно в цей час були в робочій поїздці. Так, я верталася з Нью-Йорку до Києва, і всі зараз дороги ведуть через Варшаву. І от вже в дорозі на залізничний вокзал ми дізнаємося про те, що організація отримає Нобелівську премію миру. І в мене величезний подив, я просто не можу в це повірити. А далі така думка, так, ми можемо запізнитися на потяг, це реальна небезпека. А давайте дізнаємось, якою була реакція вашої колеги. Вона теж була шокована так само, як і ви. У нас є відео, подивимось. Алло. Yes, hello. Is this... Вітаю. Це пані Романцова? Я Олександра Романцова. Так, це Олександра Романцова. I am Olav Njølstad. Вас турбує Олав Ньолстад, секретар Норвезького Нобелівського комітету в Осло. І я телефоную вам від імені Нобелівського комітету, щоб повідомити, за кілька хвилин тут, у Нобелівському інституті, ваш Центр громадянських свобод оголосять переможцями Нобелівської премії миру 2022. Разом з ще однією правозахисною організацією та ще з одним правозахисником. Вітаю вас. Congratulations to you. Це ж чудово. Дякую вам. Розкажіть, будь ласка, про участь. Як стати кандидатом? Це була ваша власна ініціатива, чи це спеціальне журі обрало вашу організацію, і ви перемогли? Направду, ми не подавалися на цю премію, це й неможливо, там суворі критерії висунення, і ми дійсно не знаємо, хто висунув Центр громадянських свобод на здобуття цієї премії, і взагалі про цей сам факт нам не було відомо, тому ось такий величезний був подив і в моєї колеги, і в мене, коли це рішення було оголошено. Що змінилося в діяльності вашої організації після того, як ви перемогли, стали лауреатами? Більше відповідальності, більше завдань. Більше відповідальності і більше можливостей. Я поясню, ми 8 років документуємо воєнні злочини, і наш був основний акцент – це практика незаконного викрадення, катування,
зґвалтування і вбивства цивільних людей, так само, як порушення політично мотивованих кримінальних процесів. І всі ці 8 років ми відправляли численні звіти в ООН, в ОБСЄ, в Раду Європи, в Європейський Союз. І ніхто не був зацікавлений тим, що відбувається на окупованих територіях, що через те пекло, яке проходять люди, направду не було належної уваги. І зараз у нас нарешті з'явилася можливість бути почутими. Коли повідомляли ваші колезі про те, що ви перемогли, сказали ще про 2 номінантів, лауреатів. Тоді ви не знали, хто саме буде стояти поруч з вами на сцені в цей важливий день? Ми дізналися відразу, коли було оголошено офіційно лауреати Нобелівської премії миру, і це були наші партнери, правозахисники з меморіалу, а також Олесь Біляцький, це теж наша партнерська організація «Вясна». Нічого, що вони з 2 країн, які зараз воюють проти України. Тут немає подвійних стандартів. Тут це питання мені часто ставлять іноземні журналісти. Я завжди користуюся цією можливістю, терпляче пояснити речі, які міжнародні аудиторії не зрозумілі. Їм не зрозуміла реакція частини українського суспільства. І я пояснюю, що мають на це право, бо коли ви говорите «Україна, Росія, Білорусь» у такій послідовності, то стає якась дуже така видимою можлива відсилка до цього радянського міфу про братні народи. Коли всі знали, що це велика брехня, нема ніяких братніх народів, є один народ, і він домінує, і домінує його мова, домінує його культура. Ну і тим більше зараз, коли Росія і Білорусь – це країни-агресори і намагаються знищити Україну і ведуть проти нас війну геноїцидального характеру. Власне, цим пояснюється така бурхлива реакція частини українського суспільства. Але що важливо? Нобелівська премія миру дається не країнам, вона дається людям. І коли подивитися на наших колег-правозахисників із меморіалу «Вясни», то цим людям нема чого дорікнути. Бо вони були першими, хто сказав, що це війна, що окупація Криму – це порушення міжнародного права, і всі, хто це зробив, будуть нести відповідальність, бо це злочин. Вони всі ці роки допомагали нам боротися за звільнення українських політичних в'язнів і за захист їхніх прав в російських тюрмах, самі будучи під величезним ударом. Ну, тому меморіал заборонений, а Олесь Біляцький у тюрмі. Ваша промова в цей важливий офіційний день, вона була дуже-дуже зворушливою. Особисто мені, як і мільйонам українців, вона влучила в самісіньке серце. Як вважаєте, аудиторії, шановній королівській родині, стало все зрозуміло, чи донесли ви до них той головний меседж, який намагалися донести? Я бачила по атмосфері в залі відчуття якоїсь такої підтримки і єднання. І коли я закінчила промову, то зал встав і аплодували стоячи. І мені виглядає, що нам вдалося, як українцям, донести те, що ми хотіли сказати. Давайте фрагмент подивимось того важливого для нас і для вас дня. Ми хочемо, щоб наші діти не були змушені проходити через війни та страждання. Час взяти відповідальність. Ми не знаємо, скільки у нас цього часу. І оскільки це Нобелівська премія миру під час війни, то я дозволю собі звернутися до людей у різних країнах світу із закликом до солідарності. Ви не маєте бути українцями, щоб підтримати Україну. Достатньо бути просто людиною. Мені здається, що ви під час цієї промови – це уособлення України. Ви настільки вболівали за те, що ви говорили, вболіваєте. Це частина вашого життя. Ви писали цю промову між перервами, в темряві, тому що зараз наша країна живе в темряві, але зі світлом в душі. Як це було – підібрати ті слова, які мали влучити в самісіньке серце незнайомим людям?
Я дуже переживала, зізнаюся, за цю промову, тому що в мене не було розкоші сидіти і обдумовувати її годинами. Я писала дійсно її в перервах між робочими зустрічами, вночі на кухні, при свічках, при ліхтарику, десь там обдумовувала, коли їхала в потязі, як я маю це сказати, як я маю це передати, щоб це було всім зрозуміло. Певні речі ми говорили роками, наприклад, про те, що мир і права людини, вони нерозривно пов'язані, і на масові порушення прав людини міжнародна спільнота має реагувати. Але деякі речі, ну, мені довелося говорити вперше. Наприклад, я згадую в промові загибель хлопчика Сергія, йому було 2 дні. І якраз це сталося незадовго до церемонії нагородження, і я, думаючи, як передати ось цей біль, через який ми проходимо, згадала цю історію. Вам вдалося. Насправді, під час вашого виступу, окрім оплесків, в залі панувала тиша. Мені здається, що в цей момент слухачі, аудиторія, вони переосмислювали і, можливо, проживали той жах, який нині проживає український народ. Розкажіть, будь ласка, про те, ви сказали, що ця нагорода так дає вам можливості боротися, відстоювати наші права, як ви це робили раніше, про важливий для нас справедливий суд, на який чекає вся Україна. І, зокрема, ви говорите про те, що у нас немає права, ми не маємо права відкладати цей суд на потім, так, як це було після Другої світової війни. Чи вірите ви в те, що найближчим часом наш головний ворог понесе покарання? І як це має виглядати? Ми зараз живемо в світі, де міжнародна система миру і безпеки лежить в руїнах, де жодні гарантії ООН не дають ніяких шансів і гарантій на те, щоб медика Вікторію Бідіну не розлучили з її 4-річною донькою Алісою під час гарантованої ООН евакуації із Азовсталі. Ми живемо в світі, де я, як правозахисниця, не можу спертися на жодні правові механізми, щоб зупинити російські звірства. І тому я знайшла себе в такій дивній ситуації, якій ніколи не думала, що буду. І тепер, коли мене питають, як зупинити порушення прав людини на окупованих територіях, я чесно кажу, дайте Україні зброю. От ніколи не могла подумати, що це буде ось така в мене правозахисна рекомендація. Але коли ти не можеш спертися на право, ти завжди можеш спертися на людей. І є величезний в Україні запит на справедливість. І що може бути потужнішим за запит мільйонів людей, щоб досягти правосуддя? У мене немає відповіді, тільки бажання перемогти це зло. Як ви кажете, зброя, так? І сили, міцного здоров'я, твердості духу нашим захисникам. Ви на своєму фронті, а вони на своєму фронті наближають нашу з вами перемогу. Олександро, скажіть, будь ласка, про, я не знаю, привілеї, можливості, які вам і вашій організації дається нагорода. Чи буде вручена грошова премія, чи зможете ви з нею скористатися? Нобелівська премія миру передбачає грошову винагороду, і вона зараз розподіляється між 3 номінантами, і ми отримуємо свою частину, яку ми пустимо для того, щоб ці гроші працювали на людей в Україні. І є величезна кількість потреб, які треба закривати, відпочинаючи від відновлення, допомоги постраждалим. Але ми зараз також обговорюємо, як зробити так, щоб ці гроші були направлені на боротьбу за справедливість. Відома сума, якою буде вона? Це буде 300 тисяч. Ви так само плануєте виставити на аукціон ту нагороду, яку вам вручили. Дозвольте, ми зараз покажемо її нашій аудиторії. Ми так багато говоримо про цю премію, і ось так виглядає ця нагорода. Олександро, це репліка. Розкажіть, будь ласка. Це офіційна репліка, яку зробив Норвезький Нобелівський комітет. І якраз її ми привезли в Україну. І золота медаль, вона знаходиться в сховищі Норвезького Нобелівського комітету. Ми домовилися лишити її там, бо ми плануємо виставити цю золоту медаль на аукціон.
і на виручені кошти теж відправити на потреби, які тут в Україні є. Тому в наступному році ми сподіваємося, що ми цей аукціон зможемо успішно провести, і виручені гроші будуть працювати. Я правильно розумію, що майбутній власник отримає саме оригінал? Так. Оригінал єдиний, золота медаль, от яка зараз в сховищі Норвезького Нобелівського комітету. Ну, а цю репліку ми залишимо собі як згадку. Правило лишити її там, це правило, яке діє протягом багатьох років, чи це все ж таки зважаючи на ту ситуацію, яку ми зараз маємо в Україні? Направду, ні. Це дійсно ми попросили такої допомоги, тому що це річ коштовна. Ми звичайні правозахисники, правозахисниці. У нас немає ніякого сек'юріті, у нас немає страховок. А для аукціону її все одно треба вивозити за кордон, тому вирішили зменшити ризики. Цей аукціон майбутній, який відбудеться вже в наступному році, ви будете самостійно організовувати? Хто вам допоможе в цій справі? Чи маєте ви такий досвід? Ні, звичайно, досвіду не маємо, але зараз, ви знаєте, не тільки ми зустрічаємося з такими викликами і швидко змушені опановувати нові навички. Але я вже знаю, до кого можна звернутися в Україні за порадою, як правильно це організувати, бо дійсно ніколи на міжнародних аукціонах ми не працювали і не приймали участі. Для себе маєте якийсь ціновий поріг, за скільки ви готові продати цю нагороду для того, щоб кошти, виручені від продажу, пішли на благодійну справу, на важливу справу, справедливу справу? Як я розумію правила аукціонів, що якщо ти приймаєш ці правила, то далі ти мусиш віддати цю нагороду за найвищою ціною. Але я ще розраховую на той ефект, що люди розуміють, що ми продаємо золоту медаль не для того, щоб залишити виручені кошти собі. Да, і що це теж буде мотивувати потенційних покупців пропонувати високі лоти. Олександр, я б хотіла дізнатися про реакцію ваших рідних на цю нагороду, хто першим дізнався, і як реагували ваші батьки, ваші друзі. Моя мама дізналася про це з новин, власне, як і більшість людей, і вона була дуже зворушена, вона казала, що вона плакала, що вона не могла в це повірити. Мій тато дізнався про це від мого чоловіка. Він живе в області, яка була під окупацією, і в нього немає зв'язку. Тож, коли він зміг подзвонити, то мій чоловік говорив з ним і сказав йому, що от його донька очолює організацію, яка отримала Нобелівську премію миру, і що він може нами пишатися. Олександро, давайте будемо відверті. Насправді в Україні чимало подібних організацій, які займаються правозахисною діяльністю. Чи питали вони у вас, ваші колеги по цеху, як так сталося, що саме ви переможці, що саме ви отримали цю премію? Не питали, але на це теж є причина. Бо всі ці відзнаки, всі ці нагороди, всі ці премії, вони зараз в рік повномасштабної війни, ну, їх не можна розглядати як персональні. Все це можливості для України, які ми маємо використати, щоб перестали гинути люди. Щоб перестали гинути люди на фронті, щоб перестали гинути люди в тилу, щоб перестали гинути люди на окупованих територіях. І ми всі це так і розуміємо. Чи була реакція Офісу Президента? Чи вітали вас звідти? Під час нагородження премією Володимир Зеленський у своєму президентському зверненні сказав, що сьогодні в Осло вперше звучала українська мова на Нобелівській церемонії, і я вітаю Центр громадянських свобод. Власне, він нас привітав, і нам було приємно. Я хотіла запитати про вашого товариша, про вашого колегу. Максим Буткевич в одному зі своїх інтерв'ю, ви говорили про те, що він так само робив все можливе для того, щоб в Україні панувало право і справедливість перемогла. Він зараз перебуває в полоні. Я так не помиляюсь? Що відомо про нього нині? Відомо, направду, дуже мало. Відомо, що він живий. Ну, власне, на цьому якась свіжа інформація закінчується. І Максим Буткевич – це яскравий приклад, бо багато правозахисників, правозахисниць приєдналися до Збройних сил України після початку повномасштабного вторгнення.
І чому з Максимом Буткевичем це особлива така історія? Бо він антимілітарист. І у нього було єдине інтерв'ю за весь цей час, бо він ще журналіст, засновник громадського радіо, один з засновників. І він сказав, що я був антимілітаристом, і я лишаюся ним за переконанням. Але зараз я тут, в Збройних силах України, на своєму місці. Бо часи трагічні, і кожен на своєму місці робить те, що вірить, щоб захистити нашу свободу. На своєму місці ви робите все можливе для того, щоб зло, несправедливість були переможені. І за останній період ви стали відомою в усьому світі. Ви потрапили до кількох рейтингів. Один з них – це рейтинг BBC, інший – Financial Times. Вас називають однією з найвпливовіших жінок у світі. Чи допомагає вам таке звання, чи навпаки шкодить? Я завжди говорю, і сьогодні вже згадувала, що найбільш впливовим – це запит мільйонів людей на справедливість. І в наступному році ми будемо проводити разом з партнерами публічні кампанії, щоб доносити більш системну інформацію про воєнні злочини, які вчиняють росіяни в Україні, а так само, що потрібно робити, щоб розірвати це коло безкарності. Тому що Росія вчиняла воєнні злочини в Грузії, в Чечні, в Молдові, в Сирії, в Лівії, в інших країнах. Вони ніколи не були за це покарані. Це вже небезпека не тільки для України, це небезпека для всього світу. І ми маємо їх зупинити. Чи вдасться нам найближчим часом притягнути Путіна до відповідальності? Чи допоможе нам в цьому Європа, наші західні партнери? Чи бачите ви таку підтримку? Ми маємо робити все для того, щоб це стало можливим. І в нас є дуже високі шанси. Я особисто переконана, що якщо Путін не закінчить так, як Гітлер, то я буду сидіти в судовому засіданні і дивитися, як він намагається виправдатися. І я просто думаю, як це буде, як він буде говорити, що він атакував тільки військові цілі, як він буде пояснювати нагородження армійських підрозділів в Бучі після всіх жахливих злочинів, які вони там вчинили із цивільними людьми. Як він буде розказувати, що на Маріупольський драмтеатр скинули авіабомбу, тому що вони не знали, що там діти. От я точно знаю, що я дочекаюся. Для вас важливо, щоб був покараний саме він чи система, яка породила його? Питання навіть стоїть ще амбітніше, бо це не війна Путіна, це війна російського народу. І треба розуміти, що цю війну підтримують більшість росіян, бо це імперська нація, імперська культура. Недарма в Херсоні спочатку з'являється російський танк, а потім банер з Пушкіним. І це треба розуміти нам, українцям, бо треба захищати свою мову, треба захищати свою культуру, треба захищати свій цивілізаційний простір. Бо, вибачте, це дикуни. Це дикуни, які кажуть, що правил не існує, що міжнародне право ми ігноруємо, і рішення міжнародних організацій ми дозволяємо собі не виконувати. Так діють тільки варвари, а Україна – це частина цивілізованого світу. Ви зараз дуже багато мандруєте, ви представляєте інтереси України. Чи доводиться вам, в вашій роботі чи в побуті, пересікатися десь з росіянами? І якщо були такі приклади, як відбувається цей контакт? Я пересікаюся стільки з тими росіянами, з якими ми працюємо, і це правозахисники, які насправді для мене не маркуються як росіяни, а й в мене завжди підхід до людини ціннісний, да? Чи вона сповідує певний набір цінностей, і якщо так, то чи її життя підтверджує тим, що вона ці цінності не просто декларує, а ними живе. І ми дуже тісно працюємо разом з російськими правозахисниками, бо частина з них залишилася досі в Росії. І в цих умовах, дуже складних і дуже небезпечних, вони досі продовжують нам допомагати, бо ми ведемо роботу як по військовополоненим, так і по цивільним заручникам, яких незаконно перемістили на окуповані території, а також в СІЗО і в тюрми Брянську, Курську і інших російських міст. Чи звертаються до вас українці, які перебували в окупації, які потребують зараз захисту і допомоги правозахисників? Якщо так, про що вони просять вашу організацію, вас особисто?
Як правило, це ми шукаємо таких людей, тому що ми працюємо в одній ініціативі, яку створили десятки правозахисних організацій. Ця ініціатива називається «Трибунал для Путіна», і в нас є амбітна мета – задокументувати в хронологічному порядку кожен злочинний епізод, який вчинила російська армія на території України. У нас зараз в спільній базі близько 28 тисяч епізодів воєнних злочинів. І отак візьмеш – 28 тисяч. Це за період 8 і майже 10 місяців війни, чи за останній рік? Це за останні 10 місяців. От спочатку повномасштабного вторгнення тільки от спільними зусиллями, тільки наша ініціатива задокументувала 28 тисяч, а їх насправді величезна більша кількість, бо це тільки верхівка айсбергу. І, звичайно, ми ще не всіх змогли опитати, не до всіх змогли дійти, не вистачає на все робочих рук, але я сподіваюся, що рано чи пізно ми зможемо охопити і підняти весь пласт доказів, які можливі. Це неймовірна робота. Цифри вражають, так? Це те, що тільки знаєте ви. Як ви правильно зазначили, ми не розуміємо, наскільки жахливими можуть бути наслідки того, що роблять російські війська, російська система в Україні. Олександро, за вашими спостереженнями, разом з вами на сцені так в цей урочистий день стояли представники Білорусі і Росії. Щодо захисту прав людини в цих країнах, де ситуація гірша? Кому тяжче, білорусам чи росіянам? Складно порівнювати, тому що Білорусь, вона взагалі окупована Російською Федерацією. Ну і правду, білорусі самі боролися за збереження власної ідентичності, а після останніх президентських виборів вони місяцями потерпали від терору влади. І там були тисячі арештованих людей, які пройшли через катування і сексуальне насильство в офіційних тюрмах і СІЗО. І тому сказати, кому легше, кому краще, мені складно. Єдине, що для мене очевидно, що на відміну від більшості білоруського народу, який не має оцієї імперської складової, росіяни в своїй більшості, вони цю війну хочуть. І вони хочуть окупувати не тільки Білорусь, Україну, але й інші країни. І тому голоси правозахисників російських – це голоси, які йдуть проти не тільки путінського режиму, але й пануючої в Росії суспільної думки. І тим вони важливі, бо потім, в майбутньому, у російського народу не буде жодного морального права сказати, що їм ніхто не говорив, що те, що вони роблять, це злочини. Чи має поруч з Путіним на лаві підсудних сидіти Лукашенко? Має сидіти Лукашенко, мають сидіти військове командування, мають сидіти російські пропагандисти, мають сидіти спецслужба, яка вдягла рясу і орудує в російській православній церкві. Вони всі мають там сидіти. Притягнути Лукашенка до відповідальності буде простіше, ніж Путіна? З юридичної точки зору? З юридичної точки зору, за статутом і правилами ООН, держава, яка надає свою територію для здійснення акту агресії, стає державою агресором. Тому керівництво цієї держави за цей злочин автоматично має нести відповідальність. Ми зараз говоримо про вашу діяльність і про організацію, яку ви представляєте. Дозвольте наостанок трішечки про вас. Ви така світла, тендітна дівчина, а виконуєте таку надважливу місію. Цей внутрішня сила, стержень з дитинства? Мені пощастило в шкільні роки познайомитися з українськими дисидентами. Власне, це було знайомство з відомим дисидентом, філософом, письменником Євгеном Сверстюком. І він мене увів у це коло надзвичайних людей, виняткових чеснот, людей, які жили так, як говорять, а говорили те, що думають. От ніби прості речі, але так багато чого означають. І це була дуже вагома школа для мене, школа власного прикладу. Ваші наставники вами пишаються? Ви спілкуєтесь з ними зараз? Євген Олександрович в перший рік війни відійшов, якраз на 1 грудня. Він був, до речі, одним з засновників ініціативи 1 грудня. І його нам дуже бракує, але от нещодавно
ми зустрічалися і переписувалися з людьми, які добре знали Євгена Олександровича і мене. І мені було дуже приємно почути, що ці люди казали, що Євген Сверстюк вами точно пишається. Можливо, це неправильно, але тим не менш, ми маємо планувати своє майбутнє і не дати ворогу вкрасти наше життя тут і зараз. Чи плануєте ви своє життя в 23-му році? Звичайно, плануєте, але як саме? Які головні завдання ставите перед собою на 23-й рік? Зробити все, щоб Україна виграла. І виграш України – це не просто викинути російські війська за межі української території, звільнити Крим, окуповану Луганську, Донецьку, Херсонські, інші частини областей. Виграти для України – це завершити демократичну трансформацію. Бо Путін почав цю війну тоді, в 2014 році, щоб зупинити нас на цьому шляху, який відкрила нам Революція Гідності. Тому ми маємо ще багато попрацювати, щоб створити суспільство, в якому людина, кожна людина відчуває себе захищеною, знає, що її права та свободи поважаються і гарантуються, що якщо у неї буде якась проблема, вона може звернутися до суду, і той винесе незалежне, справедливе рішення, що вона обрала владу, яка їй підзвітна, і вона не краде, і що поліція служить людині, а не розганяє мирні студентські демонстрації. Олександре, чи можу я наостанок попросити вас звернутися до наших глядачів, до нашого, як я сказала на початку, мужнього, сильного українського народу? Мені здається, що ваші слова будуть дуже потрібні усім нам. Росія вчиняє воєнні злочини спеціально. Вона хоче зламати спротив і окупувати Україну через біль. Тому вона завдає такого болю цивільному населенню, як на окупованих територіях, так через цей ракетний терор, під час зими залишити мільйони людей без опалення, без світла, без інтернету. Росія думає, що вона зможе зламати наш спротив, але вона прорахувалася. Тому що цей драматичний час, який ми ніколи не побажаємо нікому прожити і пройти через наш досвід, ми, українці, розкриваємо свої найкращі риси. Можливо, ми самі від себе такого не сподівалися. Але зараз ми даємо урок всьому світу, що значить боротися за свободу. Я вам дякую за вашу мужність, за вашу боротьбу і віру в справедливість. Ви робите все для того, щоб обов'язково вона перемогла. І так і буде. Дякую, що завітали, і успіхів вам на вашій не такій легкій, але такій важливій ниві. Дякую. І я звертаюся до глядачів. Пам'ятайте, що з нами перемога і справедливість обов'язково переможе. Разом ми сила, разом ми Україна. Я дякую вам, Олександре. Дуже дякую.